Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати своє замовлення, перше замовлення з каталогу турецької компанії «Доктор Клінік». Але це все-таки не чисто турецька компанія, це спільна компанія з Україною. І так як в фармасі, так і в компанії «Доктор Клінік» є товари виробництва Турції, а є товари виробництва під маркою «Global Leader Group» – це товари українського виробництва. От такий каталог, це за червень був. Я саме зареєструвалася в цій компанії в червні, але змогла зробити перше замовлення в липні. Чому я обрала ще і цю компанію, чому зареєструвалася? Ну, по-перше, вже ця компанія в липні місяці рік як на працює в Україні. Спочатку, звичайно, було дуже мало відео на Ютубі з оглядами продукції цієї компанії, а потім якось все більше і більше почало з'являтися оглядів, розпаковка замовлень, якісь відгуки. В порожніх баночках почали з'являтися теж відгуки про товари цієї компанії. І мене, ну, якби зацікавило, так подумувала зареєструватися, але все якось не виходило. І потім підписалася на одну з українок, дівчат, які робили огляд цієї компанії, продукції цієї компанії, і вона написала, що за реєстрацію в цій компанії вона вийшла каталог безплатно і набір пробників парфумів. Ну, я так вирішила, чому б і ні. Вислала вона мені оцей каталог «Доктор Клінік», вислала набір пробників з парфумами. Я зараз потихеньку знайомлюся з ними, потім якось вам розповім. І полистала цей каталог, ще передивилася дуже багато відео і вже якось, знаєте, так дещо навіть можу розповісти про цю компанію і знаю, звичайно, по відео, які товари популярні вже, які полюбилися українському споживачу. Ну і в липні місяці вирішила все-таки зробити невеличке замовлення для того, щоб взяти стартовий набір. От я взяла стартовий набір. Тут компанія нам пропонує три види наборів. Базовий для себе набір і набір для дому. Спочатку я хотіла взяти набір для себе, який коштує 369 гривень. Там такі товари, які мене зацікавили, які дуже часто дівчата показували в своїх замовленнях. Але потім все-таки подумала і взяла набір для дому. Набір для дому, тому що він мені зараз, ну так, більш необхідний, чим товари для себе. Доглядових засобів і косметики в мене зараз достатньо, в запасах і в використанні, а от товари для дому, така от побутова хімія, вона якось бистріше, швидше, частіше розходується, частіше її використовую, ну майже ж кожен день ми миємо і посуди, там щось чистимо, миємо, витираємо. Тому все-таки вирішила взяти набір для дому. Що входить в цей набір? Ну, в цей набір входить пакет от такий красивий, білий. Потім входить сюди літр засобу для миття посуду з ароматом лимону. Тут бачите, яка велика бутилка. Я понюхала, дійсно приємний, нехімозний аромат лимону. І що радує, що це український виробник Global Leader Group. Також входить сюди от такі, так, як це вона називається, засіб для очищення пральних машин у таблетках. Це вже йде турецький виробник BioEnergy. Тут 6 таблеток, і ці таблетки дуже-дуже вже популярні, можна так навіть сказати, бестселер компанії «Доктор Клінік».
дуже багато позитивних відгуків на ці таблетки. От, тому я вирішила їх замовити, тому що хочу почистити свою пральну машину. Набір коштував цей 399, а в каталозі ці самі таблетки коштують майже за таку ж ціну. От, тому буду пробувати і потім вам обов'язково розповім. Також в цей набір входять серветки для генерального прибирання. Ну, написано, що сіра і синя, але мені прийшла зелена і синя. От такі серветки, я не буду їх розпаковувати. Вони йдуть розміром 40 на 40. Це теж турецький виробник. Ну, я, звичайно, їх ці серветочки так відкрила і помацала. Вони дійсно дуже-дуже приємні. Вони йдуть безворсові. Йдуть вони зносостійкі. Можна їх використовувати як при вологому, так і при сухому прибиранні. І вони йдуть універсальні та зручні у використанні. Тут іде в цих серветках технологія мікрофламент. Така чарівна полірувальна тканина. Ну, побачимо, що як дві штуки, я вже сказала, і розмір 40 на 40. Також в цей стартовий набір входив маркетинг-план. Ну, подивлюся, полистаю, не дуже він мене так цікавить, але подивимося. Так, і що я замовила вже так окремо, це от такий засіб для хімчистки. Теж дуже, дуже багато позитивних відгуків на цей засіб для хімчистки. 500 мл. Є в мене що почистити, тому я його і замовила. Ну, звичайно, при транспортуванні тут трішки він протік, хоча кожен засіб такий був загорнутий от в таку плівку з пупиришками. От, все ніби все гарно було запаковано, але все-таки дійсно, мабуть, такі засоби потрібно окремо, щоб була бутилочка при транспортуванні і оцей пульверизатор. От так як фармасі робить, тоді вже точно є гарантія, що засіб ніде не пошкодиться і не проллється. Так, цей засіб для хімчистки, він призначений для очищення і відновлення текстильних, килимових та вінілових покриттів. І що мене зацікавило в цьому засобі, що він може використовуватися не тільки для повсякденного догляду, але і для виведення застарілих плям. У мене якраз є такі застарілі плями, і от з ними я хочу поборотися з цим засобом, надію, що він мені допоможе. І тим більше, що я ж говорю, що прочитала дуже багато хороших відгуків. Цей засіб в каталозі коштує 169 гривень за 500 мл. Буду використовувати, в основному буду чистити ним диван і килими. І потім вам обов'язково розповім. Потрібно ще прочитати, як його використовувати, що потрібно робити. От. І виробник, ще раз повторюю, Global Leader Group, це Україна. І виготовляють, написано, що... Так, не написано де, але так як фармасі, так, це, ну, от як без цих котів, вибачте, так як фармасі, я знаю, що виготовляють в Києві, то доктор Клінік, мені здається, що виготовляють в Хмельницькому, тому що ця посилочка прийшла до мене з міста йшла до мене з міста Хмельницького. От, так що, і звичайно, прийшов мені каталог уже на серпень місяць, буду знайомитися з хорошими акційними пропозиціями. Ще хочу сказати, що в липні місяці, так як компанія зараз святкує
рік свого перебування в Україні, ну, таке свято, да, річниця, то компанія зробила знижку мінус 30%. Це дуже-дуже хороша знижка. Тому подивлюся, можливо, ще до кінця місяця і зроблю якесь ще невеличке замовлення. Є такі позиції, які б я хотіла купити і познайомитися з цією продукцією. Але от полистала наступний каталог за серпень, там теж є дуже багато наборів продукції, і теж вони йдуть по хорошим цінам. Хоча буде знижка вже не 30%, а, здається, 25%. Але сформовані непогані набори. Тому буду знайомитися, буду дивитися. І, звичайно ж, я не покидаю компанію Pharmacy, не покидаю поки що компанію Avon. Avon зробила малесеньке мініатюрне замовлення. От, подивимося, що воно як буде далі. Компанія Pharmacy теж, в принципі, мені подобається. І є там товари, які вже мені полюбилися, і я їх буду замовляти в подальшому. Ну, але з компанією Dr. Clinique теж буду знайомитися. І надіюсь, що тут теж з'являться такі ж товари, які будуть мені до вподоби, які будуть гарно, ну, будуть гарні в використанні, дієві, саме головне, і по хороших цінах. Так що от таке було в мене перше моє замовлення. Зараз хочу полистати каталог за серпень. І так, дивлюся, 11, майже 12 хвилин відео. Давайте так, мабуть, зараз це відео я вже закінчую, а наступне моє відео буде огляд каталогу Dr. Clinique за серпень місяць. Полистаємо і, ну, можливо, якусь корисну інформацію я вам і розповім. Все, дякую за увагу. До наступної зустрічі. Всім хорошого настрою і мирного неба. Пока-пока, до побачення.